А зараз, друзі, знову поговоримо про вишивку. І знову я буду розповідати про свої вишивки. Звісна річ, що я знаю багато різних технік вишивки, хоча перевагу віддаю хрестикові. Але в даний момент хочу розповісти про таку давню техніку, яку українці називають набирування. А у Львівській області є такий Яворівський район, і, власне, там цю техніку дуже широко використовують і називають її Яворівка. Цією технікою я вишив жіночу сорочку. Вона має такий колорит, характерний саме для цього регіону. І коли вона вже була майже довершена, навістив мене Назарій Яремчук і поглянув на цю вишивку і каже: ну, то, каже, так вона виглядає, як спілі черешні у нас у Рівні. Він народився у Рівні, це є село на Буковині над Черемошем. І через якийсь момент запропонував мені дати назву цій сорочці «Черешневий гай». І я її так і назвав. Це є уставка сорочки. Під нею зробив трішки такої призбірки. Сорочка жіноча, довга. Ну, але то був Радянський Союз, і не все могло виставлятися. І таким чином, щоб її десь показати на виставці, навіть поза межами України, треба було якийсь радянський символ вишити, або щось подібне до того символу. І щоб вона кудись потрапила, я вишив такий символ. Отаку, якби, зірку. Це є 5 континентів і голуб миру, бо це тоді було дуже в моді. І коли художня рада побачила, що це є така вишивка, то їх мало то цікавила оця виставка Яворівкою вишита, чи взагалі крій сорочки, чи сама сорочка. Їх більше цікавила ця вишивка, і сорочка потрапила до Москви на виставку, і там ця сорочка отримала срібну медаль виставки досягнень народного господарства. І відтоді вже минуло багато часу. Я навіть думав це випороти, розшити і залишити сорочку таку, як вона має бути. Ну, але спогад залишається спогадом. І щоб люди більше мали можливість наочно побачити, як то колись було, то я вирішив залишити на цій сорочці цей символ, і ця сорочка виглядає із цим символом як еклектика вже, але так як воно напереді, тут, де вона защіпається, цей символ зроблений, то жінка може собі почепити на шию декілька разків намиста, чи пацюрок, чи навіть з гарди, і воно закриє оцю таку вкладку. Дякую, що послухали.